Ну, якщо говоримо про економіку як таку, то безперечно, це найбільший шок, який був за всю її історію. Я не думаю, що тільки за історію нашої держави. В таких обставинах працювати, відновлювати виробництво та розвиватися, я не думаю, що з європейців комусь вдавалося в співставних обставинах, знову ж таки. А якщо говорити про її сучасний стан, то про неї говорить власне статистика. Ми втратили третину. Третину втратили. Це і скорочення виробництв існуючих підприємств, це і захоплені підприємства, зруйновані підприємства. Економіка потерпає сьогодні від двох важливих загроз. Найбільших загроз це війна безпосередня. Тобто руйнування безпосереднє. Друге – це енергетика. Енергетика, яка, відсутність дешевої електричної енергії, вона ставить під загрозу існування великих та середніх підприємств і робить їх роботу нерентабельною просто. Таким чином, дуже тяжко з одного боку, а з іншого боку, ми адаптуємося. І як свідчить практика, адаптуємося дуже швидко. І це є такою українською особливістю. Якщо ми в березні мали справжній параліч економіки, оцепеніння, коли переважна більшість підприємств, навіть не будучи ані на йоту пошкодженими фізично від війни, вони все одно стали. Оскільки була невизначеність, оскільки були вкрай негативні очікування, то вже в квітні, в травні ми бачимо відновлення підприємств. Влітку вони повністю адаптувалися до військових викликів. І восени вже почали відповідний розвиток. І якщо б не цей потужний удар по енергетиці, то ми мали би на кінець року досить непогані результати економічного відновлення. Але, безперечно, він нас підкосив. Це заслуга переважно держави чи стійкості українського духу, українського суспільства? Я переконаний в тому, що ми не можемо на сьогодні відмежовувати одне від одного. От що нам показала війна, особливо перші місяці, це єдність. Це єдність і це те, що власне, і держава, і суспільство, і народ, вони стали єдині перед єдиною найбільшою загрозою за всю свою історію. Тому, безперечно, якщо говорити про певні рішення, які були прийняті, то вони були прийняті своєчасно і прийняті правильно. Наприклад, той же самий Національний банк зранку 24-го числа. Я пам'ятаю, я спілкувався з головою Національного банку, і ми обговорювали те, що відбувається, які рішення треба приймати. Так от, прийняв абсолютно правильні рішення, своєчасні рішення, які втримали нашу фінансову систему, без перебільшення. Втримали гривню, втримали платіжну систему, втримали банківську систему. І подивіться, на сьогодні наша інфляція є меншою, ніж в Молдові. Є співставною з країнами Прибалтики і набагато меншою, ніж в тій же самій Туреччині. Тобто це все наші сусіди. Але вони навіть не мають десятої частини тих загроз, тих викликів, які маємо ми зараз. І це насправді абсолютно незвично для будь-якої країни в співставних обставинах. Ми маємо, вибачте, стабільну банківську систему. У нас декілька банків лише збанкрутували, невеликих банків. Ми маємо платіжну систему, яка працювала. Я пам'ятаю, як доставлялася готівка в Харків, коли в Харкові практично були руські на окраїнах. Але все одно банкомати працювали, хоча доставити готівку – це була військова операція. Тому військові доставляли цю готівку в банкомати. Але люди повинні були отримувати гроші, аби щось купляти на ці гроші. І дефіцит був не тільки товарів, дефіцит був і гривні. Так от, завдяки цим рішенням ми маємо на сьогодні стабільну банківську систему.